умовні. Розбіжності, зайва впертість можуть порушити рівновагу і довірчу обстановку в сім'ї. Несподівана звістка, нові обов'язки або домашні клопоти зажадають від вас багато часу і сил. Скоротіть нові знайомства або спілкування з неприємними для вас людьми. Тельці. День відзначений гармонією, рівновагою і справедливістю. Зірки готові допомогти вам в спробі досягти найбільш чистолюбних задумів і цілей. Сміливо плануйте найризикованіші операції, удача буде на вашому боці. Близнюки. З другої половини дня сміливо приступайте до найбільш ризикованих проєктів. Зірки готові допомогти вам у цьому. Посидіть біля каміну або багаття, повечеряйте при свічках. Раки. Ймовірно, що цей день запам'ятається вам надзвичайною теплотою, гармонією, оптимістичним настроєм і ентузіазмом. Гарний настрій і активність сприятимуть вашій привабливості. День сприятливий для подорожей. Леви. Розбіжності з близькою людиною, зайва опіка партнера або впертість можуть порушити душевну рівновагу і довірчу обстановку в сім'ї. Не виключено, що причиною негативної ситуації є підступи недоброзичливців або сторонній вплив. Несподівана звістка, нові обов'язки або домашні клопоти зажадають від вас багато часу та сил. Увечері, ймовірно, погіршення самопочуття. Діви. Не покладайтеся лише на себе. Порада або допомога друзів дозволить уникнути помилки або непотрібної роботи. Ймовірно, важливі справи змусять ненадовго забути про близьких вам людей. Терези. Сприятливий період для розширення кола спілкування. Вірогідні нові знайомства або відновлення старих зв'язків. Не виключено, що ваша комунікабельність вплине на майбутній фінансовий прибуток. Слід утриматися від поїздок, тривалих подорожей, напруженої фізичної роботи. У другій половині дня можливо отруєння або розлад здоров'я. Скорпіони. День активної боротьби та самозахисту. Можливий несподіваний поворот подій не на вашу користь. Постарайтеся, незважаючи ні на що, володіти собою і не приймати поспішних, необдуманих рішень. Ймовірно, вам доведеться докласти деяких зусиль, відстоюючи стабільність свого становища. Стрільці. День відзначений гармонією і рівновагою. Сміливо приступайте до найбільш ризикованих проєктів, зірки готові допомогти вам у цьому. Сприятливі покупки, окрім коштовностей та виробів з дерева. Козероги. Через різке зниження життєвого потенціалу вкрай небажано фізичне перенапруження. Уникайте любовних пригод. Вас чекає обман або розчарування. Хороший день для творчості, філософських роздумів, духовних шукань. Водолії. Несприятливий день. Доля посилає вам чергове випробовування на міцність характеру. Несуттєві деталі, дрібні непорозуміння можуть збити вас з головних напрямків діяльності. Тверезий, розсудливий погляд на свої можливості допоможе зломити негативні тенденції дня. Риби. Не варто робити важливих необоротних вчинків, особливо що стосується грошей. Не виключено, що на вашому здоров'ї відіб'ється втома і перенапруження попередніх днів. Можливий несподіваний конфлікт, але він швидко вирішиться на вашу користь, якщо ви проявите терпимість. Це був астрологічний прогноз на 5 серпня.